Військові комісаріати реорганізують у територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Новацію вже спробували на Чернігівщині, вона дала позитивні результати. Збільшилася кількість чоловіків, які прибули у призовні пункти, і тих, хто пішов служити за контрактом. Тепер на черзі 25 військкоматів Львівщини. Їх чекає автоматизація надання послуг громадянам та військовослужбовцям. Електронна черга і консультація безпосередньо у конкретного працівника. Найскладніше було перевести паперові документи в електронні, поки опрацьовували половину від загалу даних. На відміну від Києва, де призов практично провалили через так званих ухилянтів, на Львівщині ситуація навпаки – позитивна. Втім, точного відсотка тих, хто уникає службу у війську, немає. Все тому, що призовники проходять пізніше зазначені дати у повісті. На даний час призов буде тривати до 30 грудня цього року. Поки що пройшла, скажімо так, менша його частина терміну. На даний час, відповідно до тих завдань, нарядів, які покладені на військовий комісаріат, 66% виконано. В найкращу сторону можна відмітити такі райони, як Миколаївський, Радехівський, Бузький, Сокальський, Дрогобицький. Ну, відстають Старосамбірський і Червоноградський. Це якщо брати порівняння.